Із гостей до переселенців на Прикарпатті офіційно зареєстровано 237 втікачів із Кримського півострова. Та якщо спочатку на території області прибували лише матері із дітьми, то тепер, звітують у Координаційній раді з питань допомоги населенню, кількість дорослих суттєво збільшилася. Чоловіки, що приїжджають сюди із сім'ями, дедалі частіше розмірковують над тим, як укорінитися. Стоїть питання про те, що вони хочуть на довготермінове перебування, рік, два і більше. Тому, безумовно, хоча ми говоримо, що стандарти є однакові, але підхід є до кожного індивідуальний. То є підприємець, там є така-то спеціальність, і 137 дорослих, 101 дитина. По Івано-Франківську проживає 43 родини. Це найбільше скупчення населення на сьогоднішній день, які перебувають на території області. Житлову площу переселенцям надають здебільшого місцеві жителі. Однак такої гостинності вистачає не на дуже тривалий термін, тож місцева влада прийнялася питанням фінансової підтримки втікачів. Зокрема, із обласної казни планують виділити одноразову грошову допомогу 500 гривень кожному. А от 9,5 мільйонів на утримання кримчан у санаторних закладах проситимуть у Мінфіну. Ми передбачаємо імовірність, що частина людей не зможе у себе в приватних садибах чи в помешканнях далі утримувати гостей. І ми будемо тоді їх переводити в ці заклади санаторного типу, отримуючи фінансування від держави, як відшкодування по факту витрат тих санаторіїв. Розрахунок ми робили. І запит на міністерство ми зробили на 150 гривень. Де розмістити переселенців на постійне проживання у раді теж не знають. Навіть склали базу сіл з демографічними проблемами у Снятинському та Тлумацькому районі. Утім, така перспектива до вподоби не всім жителям півострова. Замість господарства хочуть квартиру у місті. А ще ставлять питання щодо їхніх культурних споруд, зокрема будівництва мечетей. Між тим, Прикарпаття уже готуються до нових гостей зі сходу України.